Служба безпеки України продемонструвала перший морський дрон, який був виготовлений завдяки масштабному волонтерському збору. В рекордні терміни завдяки українському бізнесу, міжнародним донорам і українцям було зібрано майже 300 мільйонів гривень на 35 морських дронів Sea Baby. Перший зразок у цій партії, який Служба безпеки України показала під час тестувань, отримав назву «Авдіївка». Він відрізняється від попереднього покоління, в тому числі і зовнішнім виглядом. Sea Baby 2024 року випуску – це дрон нового покоління, який вдосконалений і ще більш небезпечний для ворога. Як і кожна модель морських дронів, Авдіївка пройде повний цикл морських випробувань. У процесі команда розробників буде адаптувати новітнє бортове озброєння, спеціально сконструйоване та виготовлене для використання на багатоцільових платформах.